Хмельницькому попрощалися 40-річним військовослужбовцем Олексієм Шердюковим. З Олексієм воював на Бахмутському напрямку, розповідає його побратим Олександр. У нас взвод БПЛА. Ми всі дружні, все. У нас не було такого, що там хтось там хуже, хтось там лучше. У нас була друга сім'я. Чуйний, добрий. За словами Олександра, Олексію подобалось куховарити. Він дуже любив пекти там торти, там він навіть нам і торти, там і печиво, і там, ну, іменно, що він кулінарію. У кого день народження, він там завжди готував там торти, там міг і так він любив там плов зготовити, там, ну, вже по кухні. Поранення Олексій отримав під час виконання бойового завдання в Донецькій області, каже побратим. Получив осколкове ранення в голову. Його госпіталізували в госпіталь. Ой, ну вже в госпіталі там вже надавали йому допомогу. Він півтора місяця боровся. За словами Олександра, в Олексія Шердюкова залишилася дружина, брат та сестра. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.